На вічі біля пам'ятнику Тарасу Шевченку зібралось 60 людей. Почали з гімну України. Згинуть наші воїнки, як роса на сонці. Присутні зачитали вірші Шевченка. Не дуріть самі себе, учитесь, читайте і чужому навчайтесь. Свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Декламували і вірші, присвячені Шевченкові. Якби кохались, та не з москалями, якби у серці рідне берегли, якби братались, та не з ворогами, то вже давно б ми вільними були. Єдиний присутній на заході представник влади – міський голова Олександр Сінкевич. На жаль, небагато так людей, як ми бачимо сьогодні, як і завжди, в принципі, біля цього пам'ятника. Буденні проблеми, ковбаса, холодильник і все інше закриває собою ті речі, за яких, в принципі, існує людство. Культура. Культура і нація. Тому я хотів би всіх вас сьогодні привітати з цим святом, з цим однозначно святом для нашої держави і побажати всім нам боротися за нашу з вами культуру. Присутні поклали квіти до пам'ятника. Філологиня Інна Береза до пам'ятника поетові 9 березня вперше прийшла у 70-х роках минулого століття. Жінка говорить, Шевченко – символ нації. Але в навчальних програмах шкіл та вишів бракує достатнього сучасного перепрочитання його творчості. Щоб відповідало не о тому дідові Шевченко у кожуху, а щоб це був молодий отой, талановитий, дуже звитяжний Шевченко, який готовий був все – і картини малювати, і співати, і зустрічатись з дівчатами, і одягати модний, не кожух, а модний одяг, і епатувати. Кожух – це епатація в нього була. І в той же час писати такі твори, які діставали до печінок владу. Для 16-річного Андрія Гавриленка Тарас Шевченко – кумир, а настільна книга хлопця – кобзар. Шевченко для нас усі часи був завжди, якщо так сказати, героєм. Тому що в всіх його віршах ми можемо навіть прослідкувати сучасні події, які у нас відбуваються. Це і Україна тебе роздеруть на частини, і там і москалі, і таке інше. І ось він завжди є цим таким, як кажуть, може це буде пафосно сильно, але він дійсно є пророк і він дійсно є тим прикладом для наслідування всіх українців. Організатор акції Юрій Діденко говорить, сьогодні ведеться недостатня просвітницька робота щодо популяризації української культури. Не було ще року, щоб патріоти миколаївські, рухівці, просвітяни, ну всі свідомі миколаївці не приходили до пам'ятника. І завжди приємно, що є невелика, але є частина українці Миколаєва, які приходять там в цей день і вшановують Тараса Григоровича, бо дійсно це є пророк, батько української нації, співець української нації, ну і людина, яка дійсно зробила українців знаними і відомими у світі. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.